Доброго дня, шановні присутні. Відділ культури і туризму Лиманської міської ради працює відповідно до положення про відділ культури і туризму Лиманської міської ради. Посадова інструкції працівника відділу, який в структурі одна посадова особа, начальник відділу. Діяльність закладів культури Лиманської об'єднаної територіальної громади спрямована на виконання законодавчих актів, указів та доручень президента України, постанов Кабінету міністрів України, розпоряджень обласної цивільної державної адміністрації, рішень Лиманської міської ради, наказів управління культури облдержадміністрації на подальший розвиток та збереження національної культури, забезпечення конституційних прав людини на задоволення культурних потреб, формування національної свідомості, утвердження духовності. Основними напрямками роботи відділу культури і туризму Лиманської міської ради є забезпечення реалізації на території Лиманської ТГ державної політики в галузі культури, туризму, охорони культурної спадщини, а також мовної політики, відродження, збереження та розвитку української та інших національних культур, керування закладами культури, які входять до комунальної власності міської ради, координація та перевірка діяльності закладів культури. Все, що стосується положення. Мережа закладів культури Лиманської ТГ станом на 1 січня 2017 року становить 20 клубних закладів, 23 бібліотеки, які об'єднані в Лиманську централізовану бібліотечну систему, одна школа мистецтв, музична школа міста Лиман, один народний краєзнавчий музей міста Лиман. Чисельність працюючих за штатом у нас складає 130,75 штатних одиниць. Лиманська ЦВС складається з 23 бібліотек, де працює 40 осіб, бібліотечних працівників 36. Бібліотечні фонди налічують 329 489 примірників. Це на 1 січня. Кількість читачів складала обслужених у 2016 році 25 071 особа. Клубних установ працює 71 особа, фахівці, що забезпечують культурно-освітню діяльність по місту 47, по селу 25 осіб. В Народному краєзнавчому музеї міста Лиман працює 4 особи, 3 спеціалісти, 1 працівник. Музейні фонди складають 2756 одиниць. Кількість відвідувачів у 2016 році склала 2816 осіб. Комунальний початковий спеціалізований навчальний заклад, школа мистецтв, зараз поіменована музична школа міста Лиман, рішенням сесії Лиманської міської ради 23 грудня 2016 року номер 7/22/917 змінив назву на музичну школу міста Лиман. Штат музичної школи налічує 26 працюючих, чисельність студентів 195 осіб, з яких 32 дитини на пільговій категорії, що не платять за навчання. Також рішення виконавчого комітету Лиманської міської ради від 19.10.16 року про встановлення батьківської плати за навчання у школі мистецтв міста Красного Лиману у 2016 році. Закладами культури протягом 2016 року надано платних послуг 243 200 гривень. Перелік закладів культури базової мережі, як було сказано, затверджене рішення 23-го. Відділом культури з грудня 2016 року. Відділом культури і туризму здійснено надання законодавством повноважень у сфері культури. Кількість отриманих заяв та звернень 259, кількість прийнятих нормативно-правових актів 117, кількість отриманих листів 384. Відділом культури і туризму офіційно координується робота всіх закладів культури з питання якісного населення. В зв'язку з цим на розширених засіданнях Ради відділу протягом 2016 року розглядалися наступні питання про підсумки фінансово-господарської діяльності закладів культури в 2015 році та основні завдання в 2016, про виконання програми національно-патріотичного виховання молоді Донеччини, влітно-скнижна робота бібліотек з дітьми під час літніх канікул, про заходи з популяризації здорового способу життя в дитячому та молодіжному середовищі, про розвиток самодіяльної художньої творчості шляхом проведення оглядів конкурсів, фестивалів, виставок, акцій, виїзних та концертів спільних установ. Кожного місяця проходили методичні дні, семінари. 2 рази на місяць наради директорів закладів культури міста. В звіті в електронному вигляді приведена таблиця на отримання закладів культури. Всього по закладам культури було у нас виділено 7 мільйонів 498 тисяч 400 гривень, а використано 7 мільйонів 350 тисяч. Надходження розписано також надходження з інших джерел, бюджету розвитку, з касових видатків, на отримання апарату управління витрачена заробітна плата 70 643 гривні, нарахування на зарплату 15 541, канцелярія 1500, відрядження 0, утримання транспорту, бензин 0, теплопостачання 16 571, водопостачання та водовідвід 142, тепломережа 1972, зв'язок 1202. Всього по апарату за прошлий рік було використано 107 572 гривні. На утримання клубних закладів було використано заробітна плата 1 мільйон 601 тисяча з нарахуванням. Всього по клубним закладам 3 мільйона 167 тисяч 614 гривень.
На утримання бібліотек Лиманської СБС, тобто на 23 бібліотеки, використано на заробітну плату 1365 з нарахуванням СУСИМ, а всього по Лиманській ЦБС видатки 1 мільйон 864 тисячі 660 гривень. На утримання Народно-краєзнавчого музею міста Лиман витрачено всього 192 тисячі 300 гривень. На утримання школи мистецтв витрачено 1 мільйон 496 тисяч 236 гривень. На утримання централізованої бухгалтерії, яка веде всі структурні підрозділи, по бухгалтерії 384 тисячі 492, придбано за рахунок спеціального фонду. По періодичним виданням для поповнення фондів централізованої бібліотечної системи 24 тисячі 983 гривень, література для поповнення фондів 136 289, мікшерський пульт мікрофони ЦКД 36 491, обігрівачі 61 тисяча, проєктори 41, ноутбуки 33, комп'ютери 12, програмне забезпечення 4 500, многофункційні пристрої 18 тисяч, музична апаратура 35, комплекти меблів 8900. Всього придбано з предметів довгострокового користування спеціального фонду на суму 415 тисяч 819 гривень. На виготовлення проєктно-кошторисної документації для капітального ремонту приміщення міського будинку культури Зеленоклинський зі спеціального фонду використано 221 тисяча 19 гривень, а на капітальний ремонт сільського будинку культури села Павлодєзі, це приміщення ФАП, у нас там знаходиться, ми ремонтували ФАП, використано 235 тисяч 141 гривень. Викладачам школи мистецтв була виплачена матеріальна допомога на оздоровлення та грошова винагорода з статті 57 Закону України про освіту. Виплачували 20% доплата до ставки за престижність праці. Працівникам та наставникам установ Народно-краєзнавчого музею та бібліотекарям Лиманської ЦБС виплачена матеріальна допомога на оздоровлення тарифна відпустка, на вирішення соціально-побутових проблем та премії за підсумками 2016 року. Бібліотечні фахівці отрималися 30% надбавку до ставки за судові умови праці з штатного розпису. Далі перейдемо по роботі Лиманської ЦБС. Останнім структурним підрозділом. Лиманська ЦБС протягом року працювала над отриманням нормативно-правових документів, що регламентують діяльність бібліотечного закладу, закону про бібліотеку бібліотечну справу, маніфесту Української бібліотечної асоціації, стратегію розвитку бібліотечної справи України до 2022 року. Лиманська ЦБС – структурний підрозділ відділу культури і туризму. Всі бібліотеки системи повністю входять в її складу. Базова мережа складає 23 бібліотечні заклади. Центральна міська бібліотека, центральна дитяча бібліотека, 8 міських, 13 сільських. Загальна кількість бібліотечних працівників 36. За зайнятістю повний робочий день 30, неповний робочий день 16. На території у 40 населених пунктах, що підпорядковані місту за даними відділу статистики, кількість населення становить всього 43 746 осіб. По місту 22 731, по району 21 015 осіб. З впровадженням електронної системи моніторингу мережі публічних бібліотек України, ЕСМА, ми працюємо вже декілька років, став можливий аналіз діяльності кожної бібліотеки окремо. Показники роботи свідчать, що бібліотеки з її фондами на рівні технології у нас затребувані, адже практично кожен другий житель користується нашими послугами протягом року. Стаціонарні бібліотеки діють у 18 населених пунктах. До послуг, які звернулися, користувачів 25 071 особа, охоплено читання 57% населення. Книговидача складає 527 246 екземплярів примірників. Відвідування 167 287, бібліотечний фонд 329 489, масових заходів бібліотеками проведено протягом 2016 року 657. Поширюється мобільне обслуговування жителів територіальної громади позастаціонарним обслуговуванням. Включають у нас 13 бібліотечних пунктів, 21 книгоношення, це повносять на дом людям. Для задоволення інформаційних потреб нестаціонарної форми обслужено 2652 користувача. Клуби за інтересами за віковою статистикою клуби розподіляються 2 юнацькі, 7 дитячих, з них масово читача 18. Кількість осіб, що займаються у клубах, становить 309 осіб. Програми занять передбачають інноваційні форми бібліотечної системи. Матеріально-технічна база бібліотек у нас оновлювалась, трохи оновлювалась. Міська бібліотека філія номер 7 та Криворучська сільська бібліотека підключені до енергозберігаючих обігрівачів «Білюкса». В межах проєкту мобільної бібліотеки Дробишевська сільська селищна бібліотека отримала від гуманітарної організації Save the Children проєкт та рекламу мобільну туристичну систему ноутбук стенд для книг. Центральна дитяча бібліотека також участвувала в цьому проєкті імені Шевченка, отримала благодійну допомогу
Столи, стільці, стенди для книг. Центральна дитяча Шевченка також отримала благодійну допомогу від цієї організації. За програмою ми допомагаємо дітям та родинам із дітьми. 705 примірників нових сучасних українських книг на суму 35 тисяч 38 гривень. Прямо з видавництва. Всі ці видання знаходяться на книжкових полицях дитячих бібліотеці і доступні кожному читачу. Може проєкту «Жива бібліотека» в рамках конкурсу серед бібліотек «Бібліотека як сучасний інформаційний центр». Янківська селищна бібліотека стала переможцем конкурсу, отримала від благодійного фонду «Бібліотечна країна» комплектної кількості 21 примірник на суму 1168 гривень. В рамках проєкту «Підтримка стабілізації громад», що зазначили наслідки конфлікту на Донбасі, що проваджується міжнародна організація з міграції та фінансується урядом Японії, у нас закінчується, як ви знаєте, сьогодні. Реалізацію проєкту «Територія є» в Центральній міській бібліотеці, де було зроблено капітальний ремонт приміщення, зручний доступ, який є для інвалідів, зроблений комфортний простір для користувачів, комп'ютерна і комп'ютеризація повної бібліотеки, нові меблі та поповнення бібліотечного фонду. Доступ до мережі інтернет та зони Wi-Fi має 4 бібліотеки. Всього в бібліотеці ЦБС нараховується 13 комп'ютерів. Виконуючи наказ Міністерства культури України номер 773 про реалізацію проєкту бібліотеки в Центрі підтримки громад в умовах воєнної загрози, робота з внутрішньо переміщеними особами, працівники бібліотек вважають необхідним надання допомоги переселенцям з зони АТО, які отримали психологічні травми. Для них бібліотека стала місцем отримання необхідної інформації та допомоги. Для їх уваги інформаційні ресурси бібліотеки, а це не тільки книжковий фонд та періодика, а й доступ до інтернету. Не всі читачі переселенці мають комп'ютери, в бібліотеці вони мають можливість займатися в інтернет-центрі. Ті читачі, які мають власні комп'ютерні пристрої, але не мають комп'ютерного зв'язку, використовують бібліотечну Wi-Fi-зону. Для цього категорії читачів ЦМБ організована в Центральній міській бібліотеці, організована консультативний пункт на допомогу переселенцям. Та головне – це індивідуальне спілкування з читачами-переселенцями, які базуються на максимальній увазі, доброзичливості та турботі. Колектив бібліотеки приймає участь у зборі теплих речей, одягу, посуду, іграшок для потерпілих, відправляв Червоний Хрест та особисто відвозили переселенців з зони їх проживання. Головним напрямком роботи бібліотек системи стало поліпшення національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Метою національно-патріотичного виховання бібліотека сьогодні є у нас велика програма по національно-патріотичному вихованню, і заклади культури з ними працюють, я їх не буду переліковувати. Повага до історичної спадщини, любов до рідного краю, це є невід'ємна якість кожного громадянина. І це також тут просто розписано, хто читав в електронній версії цю доповідь звідси. Дуже багато розписано, я не знаю, чи на ньому зупинятися. Відповідно до всі укази президента, які є підписані про провадження державних свят, вони всі виконуються. Про тижні права, про Шевченківське слово, про всі роки, в цьому році, ви знаєте, у нас англійської мови. Все це виконує Лиманська ЦБС. По Народному краєзнавчому музею робота музею була спрямована на збереження культурної спадщини і поповнення фонду, популяризацію історії краю, власне відносно знаменних дат вітчизняних та місцевого значення, характеризувалася різноманітністю форм і методів музейної справи. Пріоритетним напрямком було національне патріотичне виховання школярів та молоді. До роботи були залучені активісти. Я хочу наголосити, що в кожній бібліотеці працює своя рада з активних читачів. До роботи в бібліотеці Народного краєзнавчого музею залучені також громадська рада музею з 9 чоловік на чолі з головою Щербаком Юрієм Григоровичем, 5 ініціативних груп в кожному залі, загальною кількістю 20 чоловік. До пошукової та дослідницької роботи залучені досвідчені краєзнавці місцеві Кислов, Мороз, Пасічник, Маслій та інші. На протязі року вони публікували свої матеріали у газеті «Заря», спеціальних альманахах та видавали окремі публікації і книги. Одна з головних функцій діяльності музею на організаційних виставок – це тематичні і творчі. Наряду з традиційними декоративно-ужиткового напрямку у нас були до 8 березня, до Дня захисту дітей, по духовності, по абстракції, художники, Бесараба, міста Київ, є багато. Проводять як місцеві художники, так і майстри декоративного ужиткового мистецтва Народного краєзнавчого музею. Інформаційно-історичну функцію виконується створення музею експозиції, здебільшого до знаменних історичних дат. Це афганська війна у волях лиманців, їх іменами названі вулиці міста, спротив геноциду, пам'ять, що не підлягає забуттю до Дня перемоги, історія підкорення космосу, Лиманщина вшановує пам'ять загиблих земляних учасників АТО та інших. Збільшилась кількість у нас екскурсій, серед яких оглядові по всіх залах музею для різноманітних категорій населення, цільові, для певних груп працюючих і учнів, тематичні, до знаменних та історичних дат. Масові заходи проводилися з використанням сучасних технічних засобів,
і були підпорядковані знаменним датам. Використовуючи відповідні матеріали основного фонду музею, з успіхом пройшли відеопрограму, започатковані декілька років. Проходять відеопрограми «Зоряні стежки Кузима», «Полум'я Другої світової війни на українській землі», «Вахта пам'яті земляків героїв визволителів Другої світової війни», «Святкова програма творчості «Сідна серця», мастер-класи вишивачі, тісна співпраця з світовим «Промінь» сприяла проведенню цікавих заходів, творчій пам'яті. Вечір пам'яті земляків, народного артиста Цимбала, почесного громадянина міста Ніфьоля, вічний круг, все про тебе, рідне місто, літературний фристайл, тепло душі і сяйво слова, живий автограф. Краєвиди активісти були залучені до дослідницької роботи. Вони опублікували місцеві газеті «Заря». Спеціальний монахов там давали окремий збірка. Покращилась матеріально-технічна база, замінені на два вікна на пластикові, придбана техніка. Що стосується охорони культурної спадщини, відділ культури туризму Лиманської міської ради, який виконує функцію органу з питань охорони культурної спадщини в громаді, ведеться робота спрямована виконання завдань, визначених законом України про охорону культурної спадщини. На території Лиманської міської ради на державному обліку знаходиться 53 пам'ятки історії, з яких 2 входять до складу комплексів. Враховано 318 об'єктів археології. Всі пам'ятки історії мають науково-облікову документацію, але не застаріла. Пам'ятки, розташовані на території міської ради, знаходяться в оперативному управлінні КП «Лиманський Зеленбуд». З валицеотримувачем вкладених охоронних договорів. З березня по травень 2016 року КП «Лиманський Зеленбуд» були проведені поточні ремонти на пам'ятках історії, приведена територія навколо пам'яток у належний стан. Ситуація по скласу території Донецької області археологічних висновків не надавалася через неможливість зв'язку з Донецьким обласним краєзнавчим музеєм в прошлому році. Але в цьому році вже у нас Донецький обласний краєзнавчий музей у нас є, він відкритий в цьому році. Музична школа. У школі працює 21 викладач, 17 працівників, 4 за цивільництвом, обслуговуючий персонал, завідуючий господарством, за засобченням 0,5 штату секретаря, 2 працівника, настроювач музичних інструментів, робітництво комплексного обслуговування приміщень. Все розписано у таблиці. Учнів 195 у 2016 році, 16-17 навчальний рік. Школа знаходиться в тимчасовій будівлі Кадрового фонду Державного майна України, Володимир Петровичів, Генеральна прокуратура України за адресою вулиця Привокзальна, 9. Кількість учбових класів 16, концертний зал відсутній. Філії ЗОШ номер 3 у нас там клас фортепіано. Міська дитяча бібліотека, там клас фортепіано та сольного співу. Працюють творчі колективи учнів та викладачів, хор, молодша та старша група, 2 вокальні ансамблі, ансамбль скрипалів, ансамбль народних інструментів, учнівський склад, вокальний ансамбль викладачів, ансамбль народних інструментів, фаєтон викладачі. Українською мовою ведеться діловодство, так як положено до закону України, проводяться лекції, концерти. На протязі 16 року учнями і викладачами школи було проведено 35 концертів, лекції, концерти для виховання вихованців у дитячих садках, учнів молодших класів загальноосвітніх школ. Учні школи приймали участь та отримали призові місця в регіональних міжнародних всеукраїнських конкурсах. Тут розписані дуже багато, де ми приймали. Місто Харків, міжнародний фестиваль конкурсу, Grand Music Fest, місто Харків, другий європейський фестиваль конкурсу «Таланти 21 століття», місто Святогорськ, регіональний конкурс «Ведуть Сузір'я Святогірськ». Тут написано, ми всі призові місця привезли. У квітні у Слов'янський регіональний фестиваль особливої музики. Нас музика з'єднала. Місто Краматорськ, обласний відкритий конкурс вокального мистецтва «Весняний бар». В жовтні прийняв участь у всеукраїнському фестивалі конкурсу дитячої творчості «Зіркова осінь» міста Святогірськ. Листопад грудень місто Слов'янський регіональний конкурс «Мистецький арсенал». Місто Краматорськ, український фестиваль конкурс «Українське намисто». Проблеми, що відчуває заклад, які ми вносимо постійно. Про обговорення на нарадах, відсутність власної будівлі, бажаної будівлі комунальної власності, матеріально-технічна база школи застаріла, потребує оновлення, придбання технічних засобів навчання, нових музичних інструментів, музичної апаратури, придбання комп'ютерної техніки та медіа. Теплові навчальні плани виконуються лише на 61,62%. Досягнення у 2016 році це успішна участь учнів в обласних, регіональних, українських та міжнародних конкурсах, придбання музичних інструментів, дві скрипки, гітару та апаратур для класу сольного співу. В цьому році, в 2016 році виділяли додаткові кошти на це. Далі йдуть у нас заклади клубного типу. У нас 20 клубних установ, як я казала, але тут багато. Тут всі свята, які в нас є, вони розписані. Понятно, що вони сокращені, але наскільки вони до дня висновки. У 2016 році відділ культури та туризму Лиманської міської ради з усіма йому підпорядкованими закладами культури працював у повному обсязі.
Проводили заходи з національно-патріотичного виховання, вшановувались пам'ятні дати, заходи по збереженню навколишнього середовища, розважальні спортивні заходи з духовного розвитку та збереження культури у громаді. Ці заклади культури, відділ культури і туризму Лиманської міської ради функціонують. Вони проводять велику кількість заходів, як для мешканців громад, так і внутрішньопереміщених осіб. Збережена бібліотечна система, що дозволяє мешканцям сіл регулярно відвідувати бібліотеки. Також у місті Лиман та на території громади проводили заходи з шанування героїв АТО. Проводились поточні ремонти по закладам МБК «Зарічне», міського будинку культури селища Зарічне, будинку національних традицій села Торське, міського будинку культури «Відродження», селища Другошева, центру культури дозвілля імені Горького, міста Лиман, ремонт електропроводки у будинку дозвілля з селища Діброва, придбані встановлені двері в ЦКД-ровці, МБК «Сучасник», селища Другошева, оновлювалася матеріально-технічна база по закладах. Але на наступний рік першочерговим завданням відділу культури і туризму Лиманської міської ради надалі залишаються придбання транспорту для пересування, творчих колективів, якісне обслуговування мешканців громади та представництва за межами громади. Друге, зараз нам виділили кошти на прошлій сесії, як ви знаєте. Це ж звіт за прошлий рік. Вирішення питання з розміщення комунального початково спеціалізованого мистецького навчального закладу музична школа міста Лиман у будівлі комунальної власності, зміцнення та оновлення матеріально-технічної бази закладів культури, підтримка мистецької творчості, яка забезпечує якісний рівень національної культури та культури Лиманської об'єднаної територіальної громади, створення системи інформаційної галузі, забезпечення закладів комп'ютерною та офісною технікою, підключення до мережі інтернету. Якщо ви почули, що у нас мережа інтернет з 23 публічних бібліотек є тільки 4. І розширення переліку платних послуг, залучення коштів спонсорів, пошук державних джерел фінансування. Ми ставили завжди, якщо є такі спонсори, ми їх залучаємо. А розширення переліку платних послуг тільки по закону, законодавству проведення. Все. Спасибо.